Нічого собі. Цікаво, слухайте. Ось це все треба дістати. Так, це ми займаємо все. Ого, там під кожним щось є. Кайло твоє. Щас. Щось цікаве. Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракона Ти Завжди Вперед. І як ви вже встигли зрозуміти, це друга частина огляду на набір по Майнкрафту з Enter Драконом. В описі до цього відео є посилання на першу частину. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Приємно, навіть не сказати, що це пісок. Здається, спочатку, коли воно було трошки тверде, якось таке, здавалося, ніби ти до якоїсь подушки торкаєш. Так, тепер як ти вивертаємо. Трошку наповняється. Фактично вже все заповнилось. О, пусте. Тепер останній. Я так розумію, що ні, ні, щось таке. Так, закупаємо тебе. І сполюємо. Ось там. Там. І висипаємо. Ура! Там таке тебе підпокує. Слухайте, ну практично не видно, що, що де. Просто... І вивертаємо. Тут трошки по руках, ось там засихнуло. От так, молодчинка. І тепер, так, що далі? Дістаємо оці всі фігурки. Так, спочатку у нас голову вешка. Гарнюня, тут сердечко щось. Це ніби людинка? Це Стів, персонаж ігровий. У нього є якась приналежність до класифікації? Ігровий персонаж? Всі це знають. Хто такий Стів? З дітей, які це будуть дивитися. Так, тепер у нас далі тільце з однією рукою. Ти друга не знаю. Зараз поочищаю тут ножичками. Цей момент прискуєш. Так, це потім ми промиємо. Тільце на половину. Ой, не падає. Так, ось так. Давайте вам поставлю, щоб вам було видно. Видно. А вже тут видно, так? Так, видно. Ой, далі в нас шолом йде. Одразу давайте. І як його одягнути? Ладно, поки що не будемо одягати, поки що всі не казали, будемо все по-ходу робити. О, якраз ось загублена частина. Друга ручка. О, меч. Наскільки я розумію, на тому вовлені ще не було зрітових мечей. Чи були, не знаю, чесно не знаю. Але, наскільки я розумію, не було. Тому, мабуть, це кам'яний. Ви напишіть в коментарях, а там вже я розберуся, чи назеритовий, чи кам'яний. Он у тебе ще трошки пісочку, підбери його зі столу. Угу. Такий, ой, який він приємний. Ну тут, я тут пошукалась, нічого більше немає. Добре. Помітки на дні, ну я не знаю, що це. Це, мабуть, частина механізму. Так, що в нас далі? Ми знайшли. А що це за штуки? Де? Це вже треба відкривати, зрозуміло. А це вже дракончик, так? Так, але нам треба кулька, яка внутрі цього пакету, а не його губи, а не його головешка. Голова. Мені було зовсім не помітно, тому я навіть не одразу зрозуміла, де воно. Все, зрозуміло. Боже, який симпатичний. Краще закрию, знаєте?
І тепер дивіться, так же само треба зібрати дракона. Теж з сердечками? Так. Так, я ж вільно з цим розумію, так? Так, вільно. О, бейбі, но бейбі, мамі, ромі, мамі. Так, на цей раз спробую кріпкіше це все зробити. Спробую. Може, там уж правду щось я з цим бачимо, не знаю. Ось так, перше. Що там далі нижче? Ось це. Так. Та блін! Та як же так тут вставляти, так? Ось так. Тепер сердечки вставляємо. А хвостик. А, так його водою треба. Я поняла. Неси воду. Сюда надо набрать. Так, ось водичку ми набрали. Я прочитала аквастік і зрозуміла, що сюди справді повинна була бути водичка. Просто в інструкції нічого такого не було написано, того я мені зрозуміла. Ти сердечки мочиш водичкою, так? До речі, давайте прикріпимо тут якраз. В інших місцях там і так нормально приймається. Ти туди набрала водички? Так, я ж це казала. Так, набрала. Ось воно його скріпиться. Тут далі ось сюди середечку. Відкриваємо другий пакет. Побач, що й залишився. Вставляємо. Я не розумію, як це працює, але мені подобається. Так, були.